без жодних жартів взяли документи, взяли фото, відео, докази росіяни і пішли до ЦВК, до Генпрокуратури. Кажуть, а хто нами править? Можливо, це двійник Путіна, можливо, хворий лепрою від того має божевілля. Поясніть, як ви думаєте, по-перше, серйозно, це демонструє, що якщо підточувати інформаційно, зокрема, ми ж уже давно деякі представники Російської Федерації поховали Путіна і відзначають його річниці, місяці, які він проводить справжні в холодильнику. Чи означає це, що вода камінь точить і в такому плані пропаганди, і вони починають це вірити, і що інформація про його двійників теж уже вкрадається в свідомість росіян? Ну, і як ви думаєте, пане Олексію, які ж відповіді дадуть йому ЦВК і Генпрокуратурі? Чи ніяких? Ну, про це точно говорять на кухнях, ми це чудово розуміємо. Про це точно говорять в соціальних мережах. Ця інформація про там цих двійників, трійників і так далі, вона вже циркулює повноцінно соціальними мережами, але, звичайно, в офіційному ракурсі це нічого не дасть. І якщо навіть таке звернення буде до ЦВК Російської Федерації, ну то воно або буде відхилено, або навіть прийнято, в принципі, не буде. Тому що офіційно, звичайно, такої інформації ніде немає. А от те, що мітинги почалися в Російській Федерації, те, що знімають там на телефони, так як затримують постійно росіян, які виходять просто на мирні зібрання, про те, щоб повернули їхніх дітей, чоловіків, яких ще мобілізували на початку так званої спецоперації. Да, звичайно, це навіть сумарно, я думаю, набагато більше підточує, аніж двійники і трійники Путіна. Адже ми чудово пам'ятаємо, що такі протести саме матерів, вони дуже пришвидшили завершення кампанії в тому самому Афганістані. Чи розуміють це в Кремлі? Так, звичайно, розуміють, тому нам намагаються максимально ці рухи, ще, скажімо так, на початках призупинити, а якщо вже якісь там все ж таки відбуваються, то мінімізувати, скажімо так, їх розміщення в інформаційному просторі. Вони просто забирають телефони, вони затримують журналістів, які це знімають, для того, щоб мінімальна інформація про ці події ширилася соціальними мережами. Але, пане Олексію, вже не зупинити, зокрема, і цих родичок мобілізованих та журналістів тих випускають. Багато хто, навіть представники російської опозиції, кажуть, що вони так само продовжують насправді бути рабами режиму, і ось це їхнє таке тихеньке тявкання, як вони кажуть, ні до чого не призведе, бо вони ж не вимагають від Путіна зупинити війну, що дійсно факт, цього не можна заперечувати, що вони не вимагають якихось радикальних дій. Чи вони думали, коли вони своїх чоловіків відпускали вбивати наше мирне населення? Але тим не менше бачимо, що протестний потенціал такий чи не який тут закладений. А ви бачите тут цей потенціал? І все-таки, як ви думаєте, наскільки далеко, до стін якого Кремля вони готові дійти? Протестний потенціал, звичайно, є. Ми навіть бачимо по прямо серйозним масовим рухам, от буквально нещодавно той самий Башкортостан, що чим, ну, формула приблизно така. Чим далі від Кремля, тим ті протестні рухи більш масові і більш радикальні. І я глибоко переконаний, що така тенденція і буде зберігатись. Адже в цій так званій частковій мобілізації вони ж гребуть не тільки зеків, вони ж гребуть і людей, але звідки? З республік, з глибинок Російської Федерації, з того самого Дагестану. Тобто там зазвичай вони вирішують декілька питань одночасно. Вони зменшують кількість чоловічого населення в тих суб'єктах Федерації, які мають хоча б якусь ціль відносно своєї суб'єктивізації. Ну і плюс, звичайно, в глибокій Росії, де немає ні газу, ні можливості заробити, для сімей ці кошти, так звані гробові, це вони є досить суттєвими, і багато коли самі родини відправляють або чоловіка, або одного із своїх дітей, відповідно, на війну, і причому не очікують
очікують їхнього повернення, там, припустимо, в інвалідному, там, візку. Кажуть напряму, що краще, ну, не повертатися і з задоволенням витрачають, відповідно, ці грабові на свої соціальні потреби. Як ми бачили навіть з відео, деякі Ладу Каліну купляють там, чи що там, цвіта баклажан, і дуже радуються. Ну, і це тоталітарна, звичайна система, пропагандистський тиск, коли ще й не можна критикувати владу в будь-яких проявах. Він взагалі якісь такі фантасмагоричні речі зараз витворяє з росіянами, що ті члени родини, які навіть втратили своїх чоловіків, своїх дітей, вони навіть не можуть офіційно нікуди поскаржитись, вони не можуть чомусь звинувачити ні Путіна, ні Кремль, нікого в тому, що їхніх дітей просто відправили на смерть в м'ясному штурмі. І от коли дивишся цих мамок, які із задоволенням спочатку відправляють своїх дітей на війну, а потім із задоволенням і радістю, і вдячністю Путіна отримують гробові, то розумієш, що це суспільство, звичайно, надзвичайно хворе, надзвичайно отруєне пропагандою для того, щоб вони дійсно масово вийшли на якісь мітинги. Їм потрібно робити спочатку таку дуже серйозну детоксикацію інформаційну, адже ми бачимо, що люди дуже і дуже зараз налякані ще й в рамках цих змін в Кримінальний кодекс. Пане Олексію, а знаєте, що мене от навіть трохи збурює? От їх ніби підтримали родичок мобілізованих, Кац, Навальний, там Надєждін від них приймає підписи, так? Але вчора ми побачили 200, орієнтовно за повідомленнями російських медіа, 200 представниць цього руху «Путь домой». Ми побачили кількох журналістів, ще кількох провокаторів, але жодного з тих політиків, які на словах його, ну, Навальний, зрозуміло, він сидить, хтось за кордоном, але все ж таки є і представники на місцях, да, якихось рухів протестних також, якихось організацій, але ніхто не прийшов. Це теж від залякування, чи від якоїсь, від небажання діяти більш рішуче? Чому їх не підтримують? Якби всі об'єднувалися, якби збільшувалася кількість, і була б в них якась підстраховка, можливо, і ефект був би більший. Вони ж пропагандою не просякнуті. Ну, тут два аспекти. Перший, звичайно, бояться. Ну, тобто, я думаю, мало кому приємно опинитися зараз за ґратами. А спецслужби і так звані правоохоронці Російської Федерації, ну, силовики, називаємо, да, як самі росіяни називають, вони в цей виборчий період, в них особлива стадія загострення, тому вони грибуть, в принципі, всіх підряд, і тим паче найбільш радикально налаштованих політиків в цьому напрямку. Це перша причина, але є ще і друга. І вони абсолютно взаємопов'язані. Ми маємо розуміти, що той самий Навальний, якого ви згадали, він імперець за своєю суттю. І всі пам'ятають чудово той бутерброд, про який він розповідав. І більшість із навіть опозиційно-ліберального крила російського політикуму, які навіть, скажімо так, негативно налаштовані проти путінського режиму і готові навіть з ним боротися, в своїй переважній більшості вони також імперці. От в чому суть. Настільки росіянам довго нав'язували спочатку культ Сталіна, пам'ятаєте, да, там Петра І, що цар-батюшка все знає, що робити, головне, що виконувати його відповідні вказівки і ніколи не суперечити цьому, так? Зараз така сама аналогія переноситься і на самого Путіна. І ці росіяни, імперці, вони абсолютно інші люди, це у них більше азіатський склад розуму. Вони із задоволенням підкорюються і радіють
діють на своєму, на своїй глобальній, скажімо, такій імперії руського міра. Тому і ми накладаємо, коли на своє сприйняття, да, що потрібно об'єднуватись, потрібно боротися з тоталітарним режимом, потрібно відстоювати свої права. А переважній більшості росіян цього просто не потрібно, тому що дійсно з ними дуже потужно відпрацювала пропагандистська машина. Тому насправді кого призначать опонентом Путіна і путінського режиму, а саме призначать, тому що ніяких там самородків в принципі немає, кому дозволять бути хоча б в соціальних мережах чи будь-де офіційно висловлювати якусь іншу точку зору від точки зору Кремля та Путіна, вони все одно будуть проектами або спецслужб, або глибокими насправді імперцями, такими самими, як Навальний. Тому, знову ж таки, я допоки що не бачу, на превеликий жаль, якихось реальних підстав для того, щоб Російська Федерація знайшла в собі силу громадян Російської Федерації і знищили путінський режим всередині. Я думаю, що на це потрібно ще буде багато часу. Ефект Надєждіна, яким бачите ви його ви, які процеси він, на вашу думку, запустив, якщо навіть відійти від кандидатури непевної, м'яко кажучи, самого Надєждіна? Ну, це, звичайно, також цікаво, коли в них кандидат, за якого стоять черги там з підписами з фамілією Надєждін, який подарив надіжду їм, да? От, про це, до речі, багато шуткують в соціальних мережах. Безпідставно, так. Да, але ну насправді давайте реально говорити. Ну хто такий Надєждін? Цієї людини в політикумі взагалі раніше, скажімо так, на серйозному центрально-федеральному рівні Російської Федерації його просто не існувало. Але разом з тим, ми бачимо, наскільки є великий запит на якусь альтернативу, все ж таки, в суспільства. Хоча вони не готові, мабуть, виходити на якісь силові, на якісь радикальні мітинги, ми бачимо, що з іншої сторони вони готові підтримати будь-якого альтернативного кандидата на Путіна і причому витрачати на це відповідно свій час. Ну, це абсолютно очевидно, тому що велика кількість росіян, вони знаходяться під тиском силовиків, їхній бізнес знаходиться під тиском силовиків. Багато були просто вимушені представники там малого та середнього бізнесу на початку так званої спецоперації просто виїхати з території Російської Федерації. Ну, тобто, насправді є оцей фундамент із людей, які здебільшого, звичайно, не в Росії, але там також, які готові лобі вивати, включатись в оцей політичний процес змін. Але ми чудово розуміємо, що, по-перше, це абсолютно тоталітарний режим, вибори в ньому ніколи не визнають в світі, та й результати цих виборів, я думаю, Надєждіна і росіян також насправді не порадують. Тому, мабуть, від безнадьоги самих росіян з однієї сторони, боязнь опинитися в застінках спецслужби з іншої сторони, ми і не бачимо якогось масового руху. Але потенціал до нього, звичайно, є. Очевидно, від безнадьоги воєнний злочинець Путіна, якому 17 березня минулого року Міжнародний суд виписав ордер на його арешт Гааги, дуже радіє тому, що він міжнародний злочинець, ну так, ще геть не визнаний, але ми чудово розуміємо його статус майбутній, який перебуває в повній міжнародній ізоляції, без там КНДР і оцих всіх іранів і згоїв, які з ним єднаються, дуже тішиться тому, що до нього приїхав, ні, це я, почтальон 5,
Овєчкін, але американський журналіст Такер Карсон. Вони пишуть, пане Олексію, що в них є похальна подія. Ось так і кажуть. І кажуть, що без жодного перебільшення. Бачите, що відбувається в них? Тому що Путін не так часто спілкується з західними журналістами, помітили вони. І востаннє, згадують, це було 2021 року, коли він відповідав на питання журналіста NBC Кіра Сімонса. Ну, звісно, постать Такера Карсона не те, що викликає здивування від того, що він ось такий пропутінський, протрампійський прилетів туди. Але все ж таки, для чого це інтерв'ю? Куди вони будуть його ширити? Як ви думаєте, як Путін може цим теж останньою надією спілкування типу з західною пресою скористатися? Ну, давайте так. Тут для справедливості ми маємо відзначити, що пропагандистська машина, вона ж діє не тільки на всередину, да, на електорат, на саму Російську Федерацію, да, її громадян. Дуже велика її частина і дуже дороговартісна її частина. Багато каналів, то саме пам'ятаєте, Russia Today і так далі. Вони діяли саме на формування суспільної думки поза межами Російської Федерації. Навіть зараз, коли майже всі, або навіть всі країни антипутінської коаліції відрізали в своєму медійному просторі ці пропагандистські помийки, ми ж бачимо, як вони заходять все одно в західний дискус через емісарів, через так звані аналітичні центри, через бувших дипломатів, через журналістів, які раніше, там деякі ще з радянських часів, співпрацювали з Російською, ну, там, да, з Радянським Союзом, а зараз з Російською Федерацією. Тобто вони намагаються і витрачають на це колосальні кошти для того, щоб дійсно похитувати позиції колективного заходу, для того, щоб, скажімо, да, робити все можливе, щоб Україна не отримувала потужної західної допомоги і щоб в цілому сумніви закрили далися в мізках відповідно політиків, які приймають рішення. Тому абсолютно немає різниці. Карсон де буде публікувати відповідно це інтерв'ю, це спілкування, адже це і так відбувається. Просто в даному конкретному випадку це Путін, як завжди, намагається показати, що він так, що він не в повній міжнародній ізоляції, і що західні журналісти до нього ще прилітають. Але от я з вами єдине, в чому не погоджуюсь, що тільки там в Північну Корею, там та з президентом Ірану Путін зараз спілкується. Туреччина, що мене дуже здивувало, те, що його доєднали свого часу на G20, яке проходило в Індії. Тобто багато країн, насправді, там здебільшого ще нейтрально орієнтовані, і ті, які споживають дешеві енергоресурси і приємні бонуси та плюшки зі слабкої Російської Федерації, вони ще, в принципі, із задоволенням працюють з офіційними особами Російської Федерації. А от знаєте, коли в них почнуться справжні проблеми, коли почнеться розширення метастаз, скажімо, юридичного колапсу в Російській Федерації? Після 17 березня. І причому абсолютно неважливо, з якими відсотками Путін переможе на цих виборах, нехай хоч 100% він там собі не намалює, ні про яку легітимність немає, відповідно, жодної мови. Адже ви абсолютно також правильно сказали, що Путін вже змирився з тим, що його ніхто не визнає і його ніхто не сприймає, і домовляти з ним ніхто не буде. Тобто, усвідомлюючи це, він додає в голосування тимчасово окуповані території. І це робить його вибори апріорі незаконними, нелегітимними, а результати його будуть не нікчемні. Є таке поняття в юриспруденції. Тобто вибори такі, які не відбулися. А от потім, знаєте, що буде? Потім російські еліти, розуміючи, що в їхнього нового президента немає жодного
відсотка легітимності, що в них просто вакуум легітимності утворився в Російській Федерації. І з Путіним немає жодного сенсу ні долучати його скайпом, ні підписувати жодні документи, тому що абсолютно не зрозуміло, кого він представляє. Він абсолютний нуль. І на будь-якому, навіть міжнародному майданчику, йому спитають: Вася, ти хто такий? Чому ми маємо взагалі з тобою про щось говорити чи домовлятися? І оце стане відправною точкою руйнування його режиму, хоча він живе в ілюзіях, що це буде новим етапом його перелегітимізації і перезавантаження. Насправді це буде початком його кінця. Пане Олексію, а я якраз хотіла вас і запитати, деталізувати про це визнання нелегітимності цього дійсно юридично нікчемного і реалістично жалюгідного процесу електорального, який в Росії вперто продовжують називати виборами. Але якщо мені не зраджує пам'ять, поки що в нас зараз початок лютого, я чула офіційно лише про рішення Пар'є від жовтня минулого року, про те, що вони будуть визнавати ці результати нелегітимними. А від кого ще ми це почуємо, що йому не просто кулуарно скажуть: Васю, вихід там, ми не будемо ручкатися, а офіційно зможуть визнати, знайдуть собі теж рішучість і не вітати його з цією перемогою, а визнати, що це нелегітимний процес і він нелегітимно обраний президент? Ну, ПАРЄ, в принципі, дуже різко і прямо сказала, що Путін – диктатор, Російська Федерація – диктатура. І, в принципі, немає жодних підстав вважати, що вибори визнають взагалі у світі, які відбудуться в диктатурі. Ну, тобто, чому? Тому що, навіть суто з політичної точки зору, в диктатурі не може відбуватись легітимних виборів. Це апріорі несумісні речі. Я думаю, що це таке рішення ПАРЄ, воно буде гарним фундаментом і гарною мотиваційною частиною для країн антипутінської коаліції, як мінімум, але і для нейтральних країн також, скажімо, не визнавати путінську результати путінських виборів. Тобто, якщо частина країн цієї антипутінської коаліції, я глибоко переконані, вийдуть з рішучими заявами про невизнання таких виборів, то, скажімо, нейтральні країни, вони, можливо, і не будуть виходити з такими заявами, але вони офіційно також, я не думаю, що визнають такі вибори. Вони просто промовчать. І з Путіним, але і разом з Путіним, і з Російською Федерацією, і з їхніми олігархами, і з їхнім бізнесом на крові залишиться тільки відверті ізгої сучасного світу. Ну, скоріш за все, такі, як Північна Корея, Іран, я навіть не впевнений, що Китай їх підтримує відповідні ці результати. Ну, а це вже, знову ж таки, дуже підсилить антипутінські позиції в усьому світі, а відповідно наблизить нашу перемогу. Пане Олексію, вам дуже дякую за ці коментарі. Хотілося б з вами говорити ще, тож до наступних зустрічей. Спасибі, що сьогодні знайшли час і завжди. Дякую. На все добре. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був разом із нами. Друзі, зараз попрошу вас, звісно, традиційно, як завжди, наприкінці цієї години, перед нашою невеличкою паузою, яка мене просто як долі секунди, долучитися до нашого збору, тому що, знаєте, ніколи не буде достатньо нашої помсти ворогу. От ніколи. І нашої допомоги нашим захисникам теж не буває достатньо. Завжди вона потрібна. Завдяки вам нам вдається збирати величезні суми цієї допомоги для наших захисників. Вони дуже нам вдячні, ми вдячні їм за захист. І ось така, бачите, в нас невпинна колаборація, така просто як знак вічність тут хочеться намалювати. Вона дає свої ефекти, дає свої плоди. Ми нищимо ворога, вони вже не можуть навіть своєю величезною кількістю, їх тут понад 500 000, як каже Буданов, але покривати втрати вони не можуть. QR-код з'явився на нашому екрані і нагадаю, що ми збираємо для бригади «Помста» на Міцубісі
ЛЛ-200 на такий позаштаховик для нашої бригади. Саме таку назву, назву «Помста» має Луганський прикордонний загін, і він став однією з бригад нового зразка гвардії наступу. Тож, ви розумієте, завжди вам акцентую, навіть час ваш не буду відбирати, бо цей час ви можете витратити на донат. Гривня, 2, 10, 100, неважливо завжди сума, важливо жест, важливо віра в нашу перемогу, важлива підтримка наша, завжди разом туди і рухаємося, лише до перемоги. Ви бачите, що чим активніше ми туди рухаємося, тим вже навіть тихіше лунають оті такі непевні голоси, які щось там наприкінці минулого року казали про якісь перемовини. Жодних перемовин. Допомога від ЄС є, допомога від США буде. Наша допомога з вами неодмінно теж. Тож, будь ласка, друзі, ви знаєте, як часто ми допомагаємо луганським прикордонникам, як часто потрібні автівки нашим військовим на Донбасі. 450 тисяч гривень нам потрібно, і 35% з них уже зібрано. Тож, переходьте за цим QR-кодом або заходьте на сайт 24-го, там в розділі «Фонд 24» ви можете детально прочитати про всі наші активні збори, а також обрати для себе різноманітні способи допомоги та донату на наші Збройні Сили.